Okay, we're going to talk about your favorite subject. Ми будемо говорити зараз на вашу улюблену тему. A test. Про тест, про екзамен. Я вас радувався сразу. It will be the same process as we had last Friday. Буде все відбуватися таким самим чином, як відбувалося в минулу п'ятницю. Okay, you will do your memory work. Будете писати вірші, And then які you ви will вивчили do на пам'ять. memory work tests. Потім буде тест по віршах, And then you will do the open notebook а test. потім екзамен з відкритими зошитами. Пам'ятайте, що вірші не обов'язково будуть усі. No statement test. Це підсказка, це бонус. Не буде такої частини, яка минулого разу там тверджень. Тверджень уже у нас же ж тут немає, так? Okay. А сколько же тогда будет стоить? Сколько конспект, сколько будет баллов? What would be the value of the open notebook test? 40. 40. It's a major part. Це основне, да? Це що з зошитами, з конспектами. And your term papers are 20 each. І ваша курсова робота за кожну курсову 20. Your memory work, written memory work is 10 points. Те, що письмове, значить вірші 10 балів на And запам'ятовування. the memory work test is 10 points. І 10 балів так само екзамен по віршам. $10 стихи, 10, 40. Мелиш, поскільки скидатися. Ну да. Ориентировка дана. Right. The question is, Запитання. will I have you write all the memory work Запитання, чи ви будете всі вірші or just писати, certain parts of it? чи тільки деяку частину віршів на пам'ять? Не, давайте один, потому что я в прошлый раз по принципу лотереи один выучил, но не угадал. Может, в этот раз угадаю. If it's one, then it's okay, because last time he memorized one, as you do with the lottery, you just draw one, and it wasn't the right one. Лучше один. Да. Один большой. Да, один конкретный. Скажи, чтобы я его выучил. You do not know which one or if it will be all. Але ж ви не знаєте, буде один чи будуть усі. No, there are no statements Тверджень немає, це вже легше. to memorize now. Буде один, але... So it's a good possibility you will do all. Тому, скоріше за все, можуть бути всі вірші, оскільки у вас немає. А время начала? When will we start? Как тут раз на 9. What time do you want to start tomorrow? О котрій ви хочете почати? Как и в прошлый раз. Ну, в 9. 9 10. o'clock? Вот, 9. How many want to start at Хто 9 tomorrow? хоче на 9? Ну, все. Okay. Единогласно. How many want to start at 6 in the morning? О 6 ранку. Ти, правда, спать будеш. Через год, Я да? за те, щоб ви здавали о 6. Целый день свободный. Я прийду собі тоді в 9. Okay. Would you like to start at 8? Може о 8? No. Библией тоже пользоваться можно было. Will they be allowed to use their Bibles in the open notebook test? Ні. Notes only. Тільки конспекти І конспекти. А чего If I have verses in my conspect, does it okay? Or I need to in his notes. If in he my, has my verses. notes? Would you have added them when you, if you took written notes? Ти їх коли конспектував, ти їх туди вставляв, Ну так? да, ну Ctrl-C, Ctrl-V. Okay. How many agree that he can use his computer? Хто погоджується з тим, що Дімі можна користуватися пользуется. комп'ютером на екзамені? Я все равно вижу, что он не списывает, пусть пользуется. That's okay. Скажи, может, Просто тоже на пару сидите. Они там втроем объединились, а я не получил. То мы сдавали лучше всех, а так что-то не ладится. Well, if he prints them off, Ну, якщо роздрукуєш, he will still have the scriptures in it. то в тебе все одно будуть там же ж копі-пейст писання. As Да? long as he promises not to go to his Bible in the computer. Ну, якщо не будеш користуватися Біблією в комп'ютері, тоді без проблем. Of course. Dima is trustworthy. Дімі можна довіряти. Да есть.
Да. Okay. Весь світ нас знає. Весь світ чує його. All of the world know that you could trust Dima. Главное, что Бог знает. Everybody knows. Because it's on YouTube. That he's a trustworthy person. Oh, yeah. І сусіду по Okay. парті теж. Yeah, if I was to hire a man, I would hire Dima. He's А a якби good мені man. прийшлося когось найняти, то я, мабуть, Діму найняв. Він нормальний. А для чего нанять? Нормальний хлоп. Для чого нанять рика? Okay, family. Сім'я. Abraham. Авраам. Авраам. Ah. Abraham is a great man. Авраам чудовий чоловік. Годный. There is only a few men as great, if not greater, than Abraham. Є лише кілька чоловіків настільки ж класних, як Авраам. But what kind of father was he? Але яким він був батьком? Це, в принципі, хороший. Ну, я думал, Смотря для кого. сын, потому что сын Захилос, пошел, ты узнал, что окей, сын, окей. сын понимал, что он идет на ну, куда он отец идет. Я не думаю, что. И даже Since когда his отец son убивал его, was trusting him, отец when молодой, Abraham was сын going to молодой был, sacrifice him, so... и он мог бы справиться со What отцом. about Ishmael? А як стосовно Ішмаїла? Так я же говорю, вопрос, каким он был батьком, однозначным или в общем? Was he... Одного он So вызвал, the question второго... was how good he was for Ismail. Isaac and how good he was for Ishmael. Or as a father generally? Чи як батько взагалі в цілому? Ну, не важно, скажем, спорный. Arguable. Okay, so he showed favoritism. Він виявляв, зважав на особу. Остался в правильности. How old was Ishmael Скільки було Ішмаїлу, when Isaac was born? коли народився Ісак? 13. 13. 13. Yeah. So he was a teenager, Тобто він був підлітком уже. Да. and Isaac was a baby. Обрезание. Ісаак був немовлям. Okay. But Abraham liked Ishmael, loved Ishmael, А Авраам любив Ісмаїла. and even tried to convince God to take Ishmael as his heir. І він навіть намагався умовити Бога, щоб Бог прийняв Ісмаїла за свого, за його, Обетование. за спадкоємця. Okay. Now, how good was Abraham as a husband? А чи був Авраам хорошим чоловіком? Да. Да, мужем хороший. Він навіть слухався дружину свою. Хотя не принимал решения от себя, нет, не очень был, потому что Сара имела Maybe he доминирующее was not, значение. because Sarah was... Не, ну я думаю, потому что он был странноприимным. Okay. Он был странноприимным, He was- там, ну, у него много было хороших таких He качеств. was good for... Не, ну как he человеческих, was- да, но в плане He was a hospitable man, and so he had a lot of good qualities, but as a husband, he As says, a husband, як чоловік, again, знову ж таки, which wife? дивлячись, яка дружина. Да? не мог стукнуть по столу, так потихоньку так. He couldn't dominate over his wife. Okay. I think the point also was made that Sarah dominated him. Я думаю, що доречно згадано було, що Сара домінувала над Авраамом. Okay. But overall, Але в цілому Abraham did his best. Авраам намагався поступити якнайкраще. Now, what this study of families did for me От яку користь мені принесло вивчення сімей it біблійних? gives me hope. Воно дає мені надію. All the mistakes I've made, Всі помилки, яких я припускався, and in the end, в кінці кінців, if I'm faithful to God, якщо я вірний Богові, He will take me to heaven. то Він мене забере в небеса. Because the blood makes me appear holy and Бо blameless. кров Христа чинить мене святим, непорочним і неповинним. Colossians 1:22. Колосян 1:22. And so as I was studying these families, Коли я досліджував ці сім'ї, I saw normal human beings. я бачив звичайних людських істот. Okay, we have a tendency to put Abraham on a pedestal У нас тенденція ставити Авраама на п'єдестал because of his accomplishments. через його здобутки. Okay, he is the father of Jew and Gentile. Він батько язичників і євреїв.
circumcised, uncircumcised. Обрізаних і необрізаних. Okay, and he is the one that began the father of the nations. І він той, хто став батьком націй. But when we look at him as an Але individual коли дивимося на нього як на особистість and a family man, і як на сімейного чоловіка, we see that he's just like us. ми бачимо, що він такий, як ми. Okay, and that gives me hope. Це дає мені надію. Okay, Abraham was called the friend of God. Авраама названо другом Божим. Okay, and he left his father and mother Він залишив батька й матір своїх and wandered. і вирушив в подорож, He took Lot with him. взявши з собою Лота. Okay, now, how much of this did he talk to Sarah about? Чи багато він про це говорив із Сарою? He come into Sarah. I just talked with God. Він приходить до Сари і каже, ну, ти знаєш, от я з Богом тільки що говорив. Pack your things. Збирай речі, We're going to travel. будемо подорожувати. Do you think it happened that way? Як ви думаєте, так сталося? I don't know. Я не знаю. But everything I read about Sarah, Але все, що я дізнаюся про Сару, she was okay with it. це те, що вона була не проти. Okay, and I believe she really loved Abraham. Я думаю, я вірю, що вона насправді любила Авраама. Now to Ну или be второй вопрос, как просто покорилась ему. Or maybe she just obeyed him. obeyed him, but she called him Lord. Але вона називала його паном. Но в евреев было принято, что жена даже не могла там ничего возразить мужу, поэтому... Ну, так завжди це ще євреїв, що немає. Це перші євреї. I think there was a greater relationship there. Я думаю, що серед них були чудові стосунки. Isaac was her son, Ісаак був їхнім сином, and that shows that she had a good moral background. і це показує, що в неї було хороше моральне минуле, да, основа. Ну а то, что он отдал ее как бы фараону и назвал сестрой, When he basically gave her to the Pharaoh, and he Джим бы said, сделал так по it отношению was со his своей sister, would you женой. do it to your wife? Apparently she agreed. Ну, очевидно, вона погодилася сама. Have you ever been in a situation when you feared for your life? Ви були коли-небудь в ситуації, коли ви боялися за життя своє? Был. I can't believe Я не можу повірити, that Sarah що Сара was beautiful така гарна at 80. в 80 років. Ну, учитывая, что они сколько жили, может Да, быть, и да, действительно да. она Да. была Considering еще- the Так age вона that царей they lived, привлекала. Там, Well, now, Abraham and Sarah did Авраам not і live Сара long. не жили довго. Abraham and Sarah Abraham? lived into their 120s. До 120 років десь доживали вони. Тобто 80 років це Період солідний десятиліття, вік. But two different times, Але в двох випадках she was so beautiful вона згадується як така гарна, that they both feared for що their вони lives. боялися за своє життя. Okay, and they both lied twice. І обоє брехали двічі. You would think they would have learned the first time. Ніби одного разу їм було мало. Okay, but Sarah must have been Сара, gorgeous, мабуть, була просто неймовірна. even in her older years. Навіть в своїх старших роках. Okay, Abraham was blessed with a young wife in old age. У Авраама було особливе благословіння. Молода дружина у літніх Now, I still believe that there's Літах. beauty in Ну, old age, пластику Я делали. все да. ще вірю, що в старості є краса. but apparently her beauty was enough to attract. Але, вочевидь, її краси було достатньо, щоб навіть приваблювати інших людей. Even a king. Навіть царя. Okay, of all the women, З-поміж усіх жінок Abraham comes in, Авраам. and the ruler of the nation hears about this beautiful woman. Авраам приходить в цю землю і правитель чує про цю красуню. She must have been something. Мабуть, вона була щось із чимось. Ну, Okay. може там єгиптянки там резко сильно Well, отличаются. maybe Egyptian were so different, so contrasting to Sarah. They were so ugly. I don't believe that. Ну, я не думаю. Они могли быть Египтянки там, своеобразное скажем. Божье провидение, как, допустим, вот избрана была Мария, то есть Could как it бы be что-то the может чисто. providence? Could it be the providence of God that
made it happen. Hey, Like with Mary. God could have. Ну, звісно. There's no Можливо, indication of that, Нема правда, нічого не but вказує it на is a це. possibility. Але цілком імовірно. Yeah. Also, Також Abraham had to go through many trials before he took Isaac up to sacrifice. перш ніж іти з Ісааком, щоб принести його в жертву, Авраам пройшов через чимало випробувань. And Abraham had to learn one lesson. І йому ці випробування були для того, щоб він для себе взяв один урок. If God says to do it, Якщо Бог каже зробити щось, you do it. то маєш зробити. You do it God's way. Маєш зробити по Божому Not your плану, way. не по своєму. Не Окей. допускать сомнений. Sarah tried to help Сара God, намагалася допомогти Богу. and Ishmael was born. Народився Ісмаїл. Abraham and Sarah Авраам і Сара lied twice, брехали двічі. and both times God saves them. І обидва рази Бог рятує їх від загибелі. Okay, so Abraham had to learn Тому along the way. Авраамові довелося багато навчитися впродовж свого життя. Now the question is, Запитання ось в чому. how much have I learned from my mistakes? Наскільки я вчуся із своїх власних помилок? Is my faith stronger because of my mistakes? Чи моя віра укріплюється через мої помилки? Is my wife's faith stronger because of Чи the mistakes? віра моєї дружини укріплюється внаслідок помилок, допущених? Okay? Abraham Авраам is a good example of leaving father and mother and cleaving to your wife. приклад того, як потрібно відчепитися від батьків, причепитися до своєї дружини, приліпитися. Okay? In your outline, we talk about the lies. Тут в цьому плані тут про брехню згадується. See Roman numeral 1. Е, It happened in Egypt Да, сталося це в Єгипті і в twice. Герарі двічі. Okay? And then you have Isaac І потім Ісаак doing the same thing робить те ж саме in Genesis 26. в 26 розділі книги Буття. I wonder how he learned it. Цікаво, звідки він такого навчився? I'm sure he Я heard впевнений, his relatives and the shepherds talking about what що happened. як родичі чи пастухи між собою розмовляли, там переказували ті історії, що там відбувалося раніше. Yeah, Isaac wasn't alive when it happened, Ісаак ще навіть на світі його не було, коли то все відбувалося з Авраамом. so someone had to tell him. Тому хтось, напевно, йому про це розказав. And so when he found himself in the same І problem, коли він сам опиняється в такій же ситуації, they both lie. вони обоє брешуть теж. So we do pass our problems on. Тому ми передаємо свої проблеми в наступне покоління. Be careful what you talk about in front of your children. Уважними і обережними з тим, що ви говорите при дітях. Okay? We know that Sarah did Ми it. знаємо, що Сара, Now, why, if she did it out of submission or out of love or protection of her husband, чому Сара погодилася, ми не знаємо, чи вона робила із самозахисту, із покори чоловікові, там, чи ще через страх, ми не знаємо. the only passage we have that Єдине місце в Писанні gives us a little bit is in 1 Peter. дає нам, чуть-чуть привідкриває завісу, це знаходиться в First першому Петра Peter 3:6. 3:6. Так Сара колись корилася Авраамові, і паном його називала. А ви, її діти, коли добре робите, то не лякайтесь жадного страху. Okay, she actually saw him as her Lord. Вона насправді бачила його як свого пана. Okay, verse 5 says she П'ятий was вірш говорить, insubmissive to her own husband. що жінки мають бути, що колись вони ці жінки, і тут якщо про Сару, то вона корилась своєму чоловікові. I'm sure that Abraham and Sarah talked a lot, Що Авраам і Сара між собою багато спілкувалися. and probably Hagar. І, вочевидь, Агар теж. Okay, so you have that. How was Abraham as a uncle Яким дядьком був Авраам? with Lot? З Лотом.
Genesis Ну, 14. пошел заступаться Well, за he него. was a good uncle. He went ahead to Когда protect him напали на when Лота. Lot was attacked. Право Okay? выбора предоставил, He куда offered идти, him то есть жертвенное freedom сердце of было. choice, so here he had a sacrificial heart. Жадно. Okay? Their shepherds were fighting Да, пам'ятаєте, пастухи між собою там воювали, because their flocks had become so big. сперечалися, бо отари їхні такі великі стали. Now, I think we have an example Я of a думаю- great uncle. Я думаю, що в Авраамові приклад дуже хорошого дядька. And you're right, he went and he rescued. І він, пам'ятаєте, він порятував Лота, He rescued Lot from визволив його. when the 5 kings were Коли captured. 5 царів схопили його. Хотели его растерпать. Okay? And of course, we know by Lot, we'll talk about Lot later, Ну, ми про Лота трохи пізніше поговоримо. and his choices. І про вибір, який він робив в своєму житті. But Abraham chose the hill countries because Lot chose the fertile land. Авраам же вибрав гористу місцевість, тоді як Лотові дісталася рівнинна. Yeah, I think he was a great uncle. Я думаю, що Авраам був хорошим дядьком. Okay? Abraham commits the sin of Adam. Авраам чинить Адамовий гріх. What is that sin? В чому полягає той гріх? Ну, то, что Слушай, он идет жена- на слушай, отношения жена- с Агарью. Жену послушай. That he gets to listen to his wife. He let his wife influence him. Дозволяє своїй дружині вплинути на себе. She tried to help God. Вона намагається допомогти Богу. God had already told Abram Бог вже сказав Аврааму, that it would be through Sarah that що через Сару his seed would be blessed. благословиться сім'я твоя. And he did not say, no, God said. Він не сказав їй ні, він її не зупинив, мовляв, що Бог так ось сказав, Бог сказав вже. After all the problem with Hagar, Ishmael, and Sarah, Після всіх проблем, які виникли у Авраама, які йому довелося пережити з Авраамом, з Агар'єю і з Ішмаїлом, do you really think that may be one of the major lessons як ви думаєте, це ж, напевно, був один із найважливіших уроків, that allowed him to take Isaac up on the mountain? який дозволив йому, який підготовив його до того, щоб взяти Ісаака і повести його на гору? А не может быть это последствием его непослушания, что Бог его перепроверяет Could it таким be образом? the consequence of his disobedience that God is testing him, giving him Oh, such I'm sure Я this is a абсолютно test. впевнений, що це випробування. And I think that this is how we learn. Я думаю, що саме так ми навчаємося. Okay? And we also learn we should not force the will of God. Ми також дізнаємося, що не можна примусити Бога чи Божу волю змінити. How old was Sarah when she had a child? Скільки Сарі було, коли вона завагітніла? 90. 90. Whew, that's a long time to wait for a child. Знаєте, 90 років чекати дитину – це довго. Okay, and if Ishmael was 14 Якщо or Ісмаїлу 13, було 13 чи 14, how old was she when Ishmael was born? скільки їй було років, коли народився Ісмаїл? 13 from 90. Где-то 87. 87. А, нет, 77. 77. 77. Okay. So she had waited a long time to have a child. Тобто вона довго чекала, доки в неї народиться дитина. And God said she would have a child. А Бог сказав, у тебе буде дитина. Okay, she'd been patient for a long time. Тобто вона терпляче чекала дуже довго. And then finally І she thought, нарешті, I'll just have Hagar have the baby on my lap. може нехай Агар народить мені цю дитину мені в руки. And Hagar become Abraham's wife. Агар стає дружиною Авраама. Ishmael is born. Ісмаїл народжується. And Sarah turns on Hagar. Сара повертається до Агарі. Okay. Hagar is still Sarah's slave. Але ж Агар до цих пір рабиня Сари. Abraham's wife, but Sarah's slave. Вона Авраамова дочка,
Вона Авраамова жінка, але вона все ще рабиня Сари, служанка Сари. I have trouble understanding that. Мені складно це звести. А разве по закону она, становясь женой, разве не прекращала быть рабыней? Becoming a wife, did she have to continue to be a slave? Apparently, Так, очевидно. because Sarah abused her in that way. Сара, не даремно ж, не просто ж так Сара з нею так, і принижувала там. Okay, and I mean, if she was 77 years old and hadn't had a baby, Якщо їй 77 і в неї ще немає дітей, you can see why she was anxious to have a baby. то бачите, чому вона так з нетерпінням, чого їй так припікало, щоб у неї була дитина. But God, you promised. Але ж Бог пообіцяв. Oh, I can help you. Боже, давай тобі допоможу. Abraham listens to this. І Авраам слухається її в цьому. Okay, and I'm sure that after this is all over with, Я впевнений, що коли це все скінчилося, that Abraham says, I'm never going to do that again. що Авраам, мабуть, собі сказав, що ні, я так більше не буду робити. Okay, in chapter 16, verse 4, У розділі 16, в 4 it вірші, says that Hagar сказано, despised що Sarah. Агар, що вона зненавиділа господиню свою, почала легковажити. So she may have been part of the problem. Тобто частина проблема була в ній. Okay, then look what Sarah says to Abram, А потім подивіться, що Сара Аврааму каже. 16:5. 16:5. Read that. И сказала Сара Аврааму: в обиде моей ты виновен. Я отдала служанку мою, недра твою, а она, увидев, что зачала, стала презирать меня. Господь пусть будет судьей между мною и между тобою. Okay, who does she blame? Кого вона звинувачує? Мужа Авраама. Husband. Her husband. And all he did was do what she asked. А що він зробив? Він зробив те, що вона хотіла. Ну, Okay, у Пушкина рыбак и and then in verse 6, У 6 вірші Abraham turned Sarah over to her. Авраам, Read it. прочитайте, що Авраам зробив. Авраам сказал Саре: вот служанка твоя в твоих руках, делай с ней, что тебе угодно. И Сара стала притеснять ее, и она убежала от нее. Sarah was not a very nice person either at this time. Сара, от в цей момент, вона не дуже хороша людина. да и Авраам подкаблучник. Abraham under her. Ну, там все по чуть-чуть там. Oh, everyone was. Everybody made a mistake Тут here, didn't в цьому всі робили дурниці. they? Can you imagine what Abraham must have thought during all this? Можете думати, що робилося в голові Авраама оце під час оцих всіх подій? Как у нас во время экзамена. Like they do when they have a test. Okay, so actually, Abraham was not really very much of the head of the house here. І, очевидно, Авраам, не дуже був головою в домі. Okay, and we know how that this eventually led to Hagar and Ishmael being put out into the desert. Ми знаємо, що це врешті призвело до того, що Авраам що Агар і Ісмаїл, що вони опинилися в пустелі. Okay, now God told Hagar to name her son Ishmael. Бог наказав Агарі назвати сина Ізмаїлом. And so Abraham names him Ishmael. І Авраам називає його Ісмаїлом. Okay, somebody read chapter 16, verse 12 now. 16:12. Прочитайте хтось. This is the kind of person that Ishmael will be. Ось якою людиною буде Ісмаїл. Он будет между людьми, как дикий осел. Руки его на всех, и руки всех на него. Жить будет он пред лицом всех братьев своих. Okay, so this is what God prophesies. Ось що Бог пророкує. Okay, and then God changes Abram's name to Abraham and Sarai to Sarah.
І ми бачимо, що Бог міняє імена Авраам на Авраам і Сара на Сара. Okay, and Ishmael Ізмаїл mocks Isaac. насміхається над Ісааком. Again, Abraham listens to his wife, І знову Авраам слухається дружини does своєї not take charge, і не бере відповідальність на себе. and he grieves over the fact that he's going to have to turn Hagar and Ishmael out into the desert. І він, насправді, йому боляче з того, що йому доведеться відправити Агар і Ізмаїла в пустелю. Genesis 21:11. 21:11. But God helps Abraham Але Бог помагає Аврааму. and tells Abraham to go ahead and do it. І каже, He told Abraham to go ahead and do it. і він каже Аврааму так і зробити, так поступити. That God would provide for Hagar and Ishmael. Що Бог дасть, як вижити Агарі і Ізмаїлу. Okay, and God does make a nation out of Ishmael. І із Ізмаїла походить народ. And Ishmael lived to be 137 years old. Він живе до 137 років. А вот ответ можно на то, что стала ли она свободна или нет, Агарь? 12 Did стих. she become free? And that's verse 12. Но Бог сказал Аврааму, не огорчайся из-за отрока и рабыни твоей. 21:12. И рабыни твоей. Так и осталась она. So she still is a slave. She did not. Well, apparently, if she's put out of the house, she would be free. Ну, якби її там відпустили, то вона б стала вільною. Okay, so she was a bondwoman. Тому вона була прив'язана, да? Вона була рабинею. But she was no longer a slave once she was let out of the house. Але коли її відпустив уже Авраам, то тоді вона стала вільною. And Ishmael becomes a nation. Ісмаїл стає народом. Okay, and so This is where all the problems in the Middle East. this is where all the problems in the Middle East start. І оце звідки починаються ще одні проблеми на Близькому Сході. Уже сучасні. Якщо раніше було через Хама, то цей раз через Ізмаїла. I think, did Ishmael become the father of the Amalekites or the Edomites? Амаликян чи Едомітян він став батьком Ісмаїл? Амаликяне. Амаликянс. I think so. Не знаю, мусульмане, даже азербайджанцы, вот, они что даже и обрезают детей в 13 лет. Араби всі ж пішли з Арабії. Азербайджанці може тут. Азербайджанцы 100%, а они не знаю. People of Azerbaijan are also they trace back to. You think? Okay, so we Ну, ара же ж там. and also when we get to Lot, Коли when we get to Lot, ще до Лота ще дійдемо, там теж, they're the Edomites. там от від Лота едомітяни. Okay, so this all starts back with Abraham, Все починається з Авраама. the father of many nations. Батько багатьох народів. Ну, Авраам был грамотный, он уже сейчас же нашли Ур-Халдейский, потому что это высоко цивилизованно там. Да, говорят, что это как бы своеобразный прообраз Атлантиды. Well-educated man, because the archaeologists discovered the place of Chaldea. А, кстати, And в they say it этом was a very civilized place back in those days. Yeah. Abraham had to be Авраам був very brilliant in business. достатньо вправний у бізнесі. дело в том, что у Иосифа Флавия там написано, что Josephus mentions что that Авраам, когда Abraham пришел в Египет, он их when he came научил to Egypt, вот это математики he и taught them mathematics когда звезды, как там, and astrology и астрономию. вот это. or astronomy. No. Астрология, да, астрономия. Well, Adam was not ignorant. Ну, Adam and Eve were very brilliant. навіть Адам і Єва, вони не були такі, знаєте, темні геть. Вони були He достатньо named all the kinds of розумні. animals. Він давав імена тваринам. Не, ну там, где Okay. находят сейчас вот этот Ур-Халдейский, там When что they они found the двухэтажные place, дома, там у них все the там. place, вот это. when they канализация, discovered всё было. the area of where Chaldeans lived back in the Abraham's times, they had two-story buildings, they had plumbing,
Не, ну, а History has shown man has never been ignorant. Історія показує, що людство ніколи не було темним. There have been Були? societies of the cavemen and stuff, but there was also at the same time societies of very educated. Були, звісно, общини, де люди жили там в печерах, печерні люди. Але в той самий час були інші общини, де люди були надзвичайно розвинені, цивілізовані на свій час. Okay, let's go to the Давайте family of Lot. повернемося до сім'ї Лота. Okay, Lot. What is Mrs. Lot's name? They had, we do not know how many children. Ми не знаємо, скільки у них дітей було. Okay, they had several more children besides the two virgin daughters. Крім двох незайманих дівчат, у них було багато інших дітей. Okay, and they had married daughters who had son-in-laws. І у них були дочки, у яких були зяті. Okay, his uncle was Abraham, Дядьком його був Авраам, and he traveled with Abraham. і Лот подорожував з Авраамом. Okay, we don't know much about his wife. Ми не знаємо багато про його дружину. Okay, we know a little. Ми знаємо трохи. Okay, Lot was very rich, Лот був дуже багатий. which brought up the division between Abraham І це and Lot. спричинило розбрат між Лотом і Авраамом навіть. In chapter 13, verse 8 and 9, У вірші 13, Abraham says, "Let there be no strife." в 8-9 вірші Авраам каже, нехай не буде між нами розбрату. And he gave him the choice. І дає йому вибір. Okay, this is when our choices can make sorrow for our family. От в таких випадках вибір, який ми робимо, може принести біду, смуток нашому всій сім'ї. Okay, was Lot being selfish when he chose this? Коли Лот вибирав собі таку землю, хіба він не егоїстично поступив? If he was been a good nephew, Якби він був хорошим племінником, would he have said, "Why don't you take the good fertile хіба land?" б він не сказав би, слухай, давай ти візьмеш собі оцю плодородну землю рівнинну. But he Своєму did. дядькові. Але він так не сказав йому. He took the best choice. Він взяв кращу частину. А может, он поддался под действием жены, учитывая, что она вернулась, то есть она была любостяжательная, и, может быть, на выбор оказала она влияние. Speculate that he could have been under influence of his wife. You know, she turned away and turned to the Or his shepherds. soul killer. Або може пастухів, під впливом пастухів. It could have been a good struggle between the two factions. Може була, оця сварка, ця напруженість була не стільки між Лотом і Авраамом, скільки між пастухами, дійсно. But the Bible says he looked and saw that the valley was good. Біблія ж говорить, що він подивився і побачив, що долина So виглядала краще. he had the eye of a shepherd. Він дивився на це оком пастуха. Okay, and he said, "Well, there's the best land. Він, мабуть, сказав, слухай, тут же ж найкраща земля. So I'll take the best land." То, мабуть, я й візьму найкращу землю. Okay, look at verse 10, Подивіться на 10-й вірш. chapter 13 Розділ 13 of Genesis. книги Буття. 13:10. Не вся ли земля пред тобою? Ні, Битіє 13:10. Вот выбрал равнину Якова. Лот возвел очи свои и увидел всю окрестность Иорданскую, что она прежде, нежели истребил Господь Содом и Гоморру, вся до сих гор орошалась водой, как сад Господень, как земля египетская. И избрал себе Лот всю окрестность Иорданскую, и двинулся Лот к востоку, и отделились они друг от друга. He said, "This is the best place for my herds." Тут він подивився і собі сказав, так ось And probably with найкраща земля для that decision was probably твоїх good худоби. І, очевидно, це рішення було правильним. as far as business goes. З точки зору бізнесу. But we're going to see that it had a tragic end with his family. Що в його сім'ї це призвело до трагічних наслідків. Okay, and Sodom was wicked.
Содом був дуже лихий. Should he have said, wait a minute, I'm going to go check out Sodom before I Може йому, make знаєте, that краще choice? було б з самого початку сказати, чекай, можна я там зганяю в Содом, подивлюся, які то, що там за люди живуть. Ні, він був багатий очень город. It was a very rich city too. Very rich, very sinful. І дуже гріховне місто. Sometimes, not always, but sometimes riches and Ну, sin не go together. завжди це все, звісно, але дуже часто багатство і зіпсованість ідуть разом. Okay, and he's there for a while. Він там перебуває деякий And час. then chapter 14, У 14 розділі he and his family are taken. він і його сім'я Okay, and Abraham goes and rescues him. попадає в полон, і Авраам вирушає для того, щоб звільнити. Okay, Лота. and then Abraham goes back to the mountains. І потім Авраам знову повертається до себе в гори. Okay, and then Sodom and Gomorrah become so evil А Содом і Гомора стають настільки лихими, that God is going що to Бог destroy them. збирається їх знищити. But Lot is still a righteous man. Але Лот залишається праведником. 2 Peter 2, 6 through 8. 2 Петра 2, 6, 8. Let's look at that. Давайте подивимося це 2 місце. Peter 2, 6 2 through 8. Петра 2, 6, 8. Міста Содом і Гомору спопилив, засудивши на знищення, і дав приклади для майбутніх безбожників. Врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожні. Okay, Lot was still continuing to be a righteous man. Лот продовжував залишатися праведником. Okay, we can assume that probably his wife Ми and his можемо two daughters were still. Прийти до висновку, що, вочевидь, і його дружина, і дочки теж залишалися праведними. Okay, and then we have the conversation between the three angels. І потім ось ця розмова з трьома ангелами. Okay, and two go on down to Sodom, Двоє йдуть до Содома, and Abraham bargains with God. Починає торгуватися з Богом. Okay, and down to 10 people. If I find 10 До righteous people, 10, ну все, торги зводяться, йдуть до 10, до числа 10, 10 праведників. okay, well he's already got 4. Ну, у нього тільки троє, Or четверо, він Yeah. сам і троє. Lot, his wife, and 2 От daughters. його дружина і двоє дочок. Okay, so he only has to find 6. Йому тільки 6 знайти, But there was none. але не було більше. Okay? Now, Lot's righteousness Праведність Лота is seen in his hospitality. виявляється в його гостинності. Why did Lot go Чому? and sit at the gate of the city? Лот сидів біля ворот міста. Щоб ангелів не перестріли хтось з людей. So that angels wouldn't be met by someone. He doesn't know they're angels. Але він не знає, що то ангели. Ну, Гості. прихожі. Visitors. Just visitors. Просто відвідуючі, да? Про перехожі. Okay, and because he knew the evils of Sodom. Він просто знав лихо содомських людей, через то він там сидів. He invites the 2 men into his house to take care of them. Запрошує він цих двох чоловіків до себе додому, для того, щоб про них попіклуватися. And when the men of the city come І коли приходять містяни, and say, "Give us those two і men," кажуть йому, віддай нам цих двох, this is the sodomy. це содомія, This is the це homosexuality. гомосексуалізм. Okay, he said, "Well, take my 2 virgin daughters," Він каже, то візьміть краще моїх двох незайманих дочок. but they wouldn't have it. Їм вони не потрібні. And they actually tried to grab Lot, І насправді вони намагаються Лота and the схопити. 2 angels pull him back inside the А house. ангели його затягують до будинку. Okay, and they tell Lot, І Лотові кажуть, "You have to leave." маєш звідси піти. Okay, and what does Lot do? Що він робить? Слухається. Собираються і йдуть. He packs up. Does something before that. Перш ніж збиратися, він робить ще щось.
verse 14, Вірш 14. chapter 19. 19 розділ, 14 вірш. И вышел Лот и говорил с зятьями своими, которые брали за себя дочерей его, и сказал: встаньте, выйдите из этого места, ибо Господь истребит этот город. Но зятьям его показалось, что он шутит. He had many other daughters, У нього були ще дочки. and they were married. Вони були одружені. When his wife looks back, Коли дружина оглядається назад, would this have some reason why she would look back? може це була й причина, чому вона оглядалася. My daughters, Мої дочки, my grandkids мої внуки are back there in Sodom. там, в Содомі, залишились. God is destroying it, Бог знищує його, so she looks back. тому вона й оглядається. But God said don't. А Бог каже ні. Now we're going to see another choice that Lot makes Ми побачимо ще, який вибір робить Лот. that would have kept his wife from turning from a pillar of salt if he chose otherwise. Якби він поступив інакше, то це, може б, і утримало б його від того, можливо, це б застерегло б його дружину від того, щоб повернутися назад, It перетворитися seems- на соляний стовп. The Здається, angels had to take Lot and his family by their hand. що, таке враження, що ангелам слід було взяти Лота за руку, його рідних, і вивести звідти за руку, буквально. I'm not sure he dragged them. They dragged him out of the city. Я не знаю, що, може вони їх прямо аж волочили з міста. They definitely didn't want to go. Але, вони не хотіли йти. Had children there, Там діти, probably grandchildren. внуки, очевидно. Материальный достаток. Material wealth. Material wealth, yes, his material wealth. Так, матеріальне. All of his herds. Всі його, вся худоба. And then Lot argues І with the потім angels. Лот сперечається з ангелами. Look at 18 through 22. Подивіться з 18 по 22. А от він казав: нічого ж бо, Господи, ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, бо зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу, але я не встигну сховатись на гору, щоб, бува, не спіткало мене зло, і я помру. По 22, так? Ось місто це близьке, щоб утекти туди, а воно маленьке. Нехай сховається туди, чи ж бо воно не маленьке, і буде жити душа моя. І відказав він до нього: ось я прихилився до твого прохання, щоб не зруйнувати міста, про яке ти казав. Швидко сховайся туди, бо я не зможу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди. Тому й назвав ім'я тому місту Цоар. Okay, it's not until verse 26 that Abraham's wife turns into salt. Лише в 26-му вірші ми читаємо, що дружина Лота перетворюється на соляний стовп. If Lot had gone to the mountains, Якби Лот пішов у гори, most likely his wife would not have turned to salt. скоріш за все, його дружина не перетворилася б на сіль. But he said, let us go to this village. Але він каже, давайте в це село підемо. So again, Знову ж, Lot makes a bad decision. Лот приймає хибне рішення. And this time, І цього разу God told him, go to the mountains. Бог йому ж каже, іди в гори. But he didn't. Але він так не зробив. We have to make decisions. Нам слід зробити рішення. If we go against what God says, Якщо ми підемо проти того, що каже Бог, we're headed for trouble. то ми йдемо в напрямку неприємностей. Okay. What kind of a husband was Lot? Яким чоловіком був Лот Хорошим. по відношенню до жінки своєї? Неплохим. Not bad. No, but he made some major decisions Але that turned out він wrong. приймав неправильні рішення, які приводили до неприємностей. Це просто може, рази. Ну а кто принимает правильно? Все подвержены. We all make wrong decisions. There's my hope. Тут моя надія. Okay, now we're not done with Lot. Ми з Лотом ще не розібралися. Lot then goes into the mountains with his daughters. Потім він в гори йде зі своїми дочками. And they think А вони собі думають, the whole world's been destroyed. весь світ зруйнований.
We're the only ones that Ми exist. єдині, хто вижили. So they say, let's get our father drunk. І вони кажуть, давай між собою, давай напоїмо And they, батька. and they both have relations with their father. Обоє злягаються з батьком своїм. And they have children. В них з'являються діти. And they become fathers of nations. І ці діти стають також батьками народів. Wonder what the daughters thought when they found out that there were other people. Я думаю, взагалі, що думали дочки, коли дізналися, що вони не єдині, хто вижив у цьому. I wonder what Lot thought when he found out what the daughters had done. Я собі думаю, що думав Лот, коли дізнався, що наробили його дочки. I will never get drunk again. Я ніколи більше пити не буду. Okay. Any questions about Lot? Є запитання про Лота? Okay, now, I guess if I had another favorite besides Noah, Я думаю, що якби разом із Ноєм і його сім'єю, якби у мене була ще один варіант сказати, ще одна улюблена сім'я, it would be Job. то, мабуть, це був би Йов. Okay? What was Job's wife's name? Як звали дружину Йова? Пані Йова. Місіс Йов. I wondered if you would pick up. Наконец-то вы поняли. We do not know. They finally understood this. Oh, this poor woman Це бідна жінка. ended up having 14 sons У неї було 14 синів and 6 daughters. і 6 дочок. Okay, 7 sons and 3 daughters at the beginning. 7 синів і 3 дочки спочатку. 7 sons and 3 daughters at the І end. 7 і 3 в кінці. There is no indication Немає жодної вказівки, that Job had any other wife. що у Йова була ще якась будь-яка інша жінка, ще крім цієї. Okay, now, did Mrs. Job Чи пані Йов suffer as much loss as Job did? вистраждала стільки таку ж втрату, яку вистраждав Йов? Конечно. Да. She lost all their wealth. Вона втратила все багатство, It's her children that got killed. їхні діти вбиті, And her husband, чоловік, Болей. he's sick. він хворий, Okay. So she suffered. вона страждає. Now, she did not trust God like Job did. Вона не вірила Богові, не довіряла Богові так, як довіряв Йов. And she told him, curse God and Навіть die. вона читаємо, що вона сказала Йову, то прокляни Бога і помри. Which was one more burden she put on Job. І це був ще один додатковий тягар, який вона йому на плечі поклала. Okay, so all the wealth and power and honor was Вся taken. влада, вся слава, все багатство, все втрачене. А можно хотела ему эвтаназию сделать. What did he say? He said, euthanasia, you know what Euthanasia. Oh, yes, I know what And he euthanasia said, is. well, Облегчить его страдания таким but to образом. soften his Yeah. suffering, Yeah. to soothe his suffering. And she was going along with the people that argued with him. І вона взагалі стала на сторону тих, хто приїхали, зібралися, щоб його засуджувати. The book of Job is interesting, Книга Йова дуже цікава. and we're not going to study. Ми не будемо її вивчати, Почему? But there are 3 different philosophies але є там 3 різних філософських погляди, that is presented against Job, які використовуються проти Йова. and they're wrong. І вони, ці підходи філософські, If you- неправильні. If you quote from the book of Job, Якщо будете цитувати коли-небудь з книги Йова, make sure you quote from Job, not the other 3. пересвідчіться, що ви цитуєте Йова, а не інших 4. Okay, because you may be Before. quoting something wrong Бо щось можна неправильно цитувати, if you quote from the other people that are якщо arguing with him. цитуєш із тих, хто сперечається з Йовом, хто звинувачує Йова. Okay, now Job really loved his children, Йов насправді дуже сильно любив своїх дітей. and Job was a prophet and priest. Він був священником і пророком. Okay, he offered sacrifices Він for his приносив children жертви за дітей своїх. in case they sinned. А якщо вони раптом згрішили,
Okay? There is indications that his relatives turned away from him. Є вказівка на те, що його родичі від нього відступилися. Go to Job 42, Йова 42, 11. 11. Йова 42, 11. Last chapter. Останній розділ. Read it, please. Прочитайте, будь ласка. Тогда пришли к нему все братья его и все сестры его, и все прежние знакомые его, и ели с ним хлеб в доме его, и тужили с ним, и утешали его за все зло, которое Господь навел на него, и дали ему каждый по кисете и по золотому кольцу. Okay, so there's a lot of family involved here. Тут же ж, бачите, багато сім'я велика. Okay, go to chapter 19, Згадується. А тепер 19 розділ. 13 and 14. 13-14 Now, відкриємо. this is Job speaking. Verse 1 says it's Job. 19 розділ. Вірші. Verses 14 and 15. 14, 13 13 and 14. і 14. Но мы истребим это место, потому что велик вопль на жителей его. Господа. Іова А Иова, 13-14. Віддалив він Братьев від мене братів моїх, а знайомі мої почужили для мене, мої ближні відстали і забули про мене знайомі мої. Okay, go down to verse 19. А тепер 19-й вірш. Читай. Внушаются мной все наперстники мои, и те, которых я любил, обратились против меня. When you're rich, Коли ти багатий, everybody loves you. всі люблять тебе. Точно. But when you're Даже просто если время на деньги есть, тоже все любят. Nobody knows me when I'm down and out. yes, that's true. Є така пісня блюзова. Окей. Мене не любить, коли я... And when God blesses him, there they come. Да. А коли благословляє, сразу всі сходяться. А вот Илиуй, кто это вот был он тут? Откуда он взялся? Его же не было среди друзей. Це Кто де это? це? Илиуй, There was самый молодой. А вірш який? Бо я не пам'ятаю. 40-я глава там где. And in chapter 40, Или another man 38. is mentioned. He was not one of the friends. Yes, this is the young man. Да, там юнак. Подожди. Да, кто он такой? Не Юнош. знаете? Uh-huh. Вам открыто это. А це який, де це? Який вірш? Now there was a younger man, a fourth man. Okay, and you got to be very careful how you read him if you study the book. Да, знову ж таки, якщо будете читати його, будьте акуратними, обережними, коли будете досліджувати Okay, книгу. but I don't want to get into the discussion of the book. Я не хочу зараз вдаватися в обговорення книги. I wanna s- lesson, Joe. Huh? They're gonna have a lesson, Joe. They'll have a У вас class. буде, у вас буде предмет. Okay. Хорошо, слава Богу. Yeah. But you can see how tragic would you be? How would you feel if Але- all of your children Але were killed? уявіть собі, от наскільки для вас буде трагічно, якщо всі ваші діти загинуть. Ну да. Это страшно. That's terrible. That's just And you lose your wealth І втрачаєш все своє добро, all in the same day. все в один день. Okay? And yet Job survived. Йов виживає. I don't know if I would survive. Я не знаю, чи я б таке вижив би. I think I would trust in God, Я думаю, я б довірився Богові. but I don't want to find out. Але я не хотів би дізнатися, як це воно. Okay, and Job recognizes that his wife doesn't want to love him or doesn't love him. Йов дізнається, що його навіть його дружина його вже не любить. Okay, and what kind of husband is Job? Який Йов, чоловік? Хороший. Good. Good. I think he was very good Я at думаю, що він був дуже Правильний. хороший. I mean, he takes her back, Терпеливый. Ну, він приймає ж її знову до себе. okay? He tried to be a husband. Він намагається бути чоловіком. Look at Job 19, Подивіться 19 розділ. verse Йова. 17. 19-17. Ты прочитай, да?
Дыхание мое опротивило жене моей, и я должен умолять ее ради детей чрева моего. My breath is strange to my wife. Він каже, мій дух, моє дихання стало бридким для моєї дружини. She doesn't want to kiss on him. Тобто вона вже його більше цілувати не He's хоче. got all these sores all over him. Ну, бо в нього він покритий струпами, язвами. Would you want to kiss on him? Ви б хотіли б його поцілувати? Ну, если даже зубы не почистишь, не хотят целовать. А тут Well, if you don't brush your teeth, your wife probably wouldn't want to kiss you. мы запомнили, что. We remember that. Okay. He probably didn't have good breath. He probably, Мабуть, в нього з рота не дуже приємно пахло. he tried he wanted his wife to love him. Він хоче, щоб дружина його любила. Okay. So we find the tragic thing. Ми тут трагічне. Then знаходимо. God appears to Job І потім Бог являється Йову and gives him back his і wealth, повертає йому все Twice. багатство greater than what it was, в більшому об'ємі, ніж воно було до того. gives him 10 more children, Дає йому ще 10 дітей, and no indication that he had a different wife. і немає жодної казівки на те, що в нього дружина була вже інша. Everything would imply that Все it's the same вказує wife. на те, що була та ж сама дружина в нього. So they must have had a great love Тому, напевно, між ними була велика любов, that saw him through this tragedy. яка утримала їх впродовж цієї всієї трагедії. Even though his wife said, Хоч його дружина й казала йому, deny God, blame God, and die. зречися Бога й помри. God will take care of us. Бог попіклується про нас. So I think Job was a very good man and Я a думаю, good family. Йов був дуже хорошим чоловіком, і сім'я була в цілому хороша. Okay, Isaac. Ісак. Что, перерыва не будет? We're gonna have a break, a little break. Я ж пыльну перерыв. Okay, 10 minutes. 10 хвилин. А то мечты. Спасибо. Мы ж пыльнуем эти дела. Мы пильнуем.